За інформацією з власних джерел, вчителі у мукачівських школах масово хворіють на коронавірус. Серед хворих – викладачі у кількох навчальних закладах – у гімназії, школах номер 2, 4 та 20. Тим часом для батьків учнів не зрозуміло, чому міська влада Мукачева вирішила, що на канікули йти не потрібно, таким чином наражаючи на можливість інфікування інших педагогічних працівників та дітей. Нагадаємо, Міністерство охорони здоров'я рекомендувало почати канікули в школах з 15 жовтня і до кінця місяця, щоб запобігти розповсюдженню COVID-19. Наскільки я поінформована, то рішення щодо переносу канікул – це є пріоритет керівника. Тобто він може по епідемічній ситуації, якщо вона є благоприємна в тій чи іншій зоні, може прийняти рішення до того, щоб не переносити канікули. Тому саме в постанові Кабінету міністрів, про які ми говоримо з вами сьогодні, це є рекомендації щодо. Тобто, дійсно, кожен на своєму місці може приймати ті чи інші рішення.